Так, і отже, маю честь представити нашого сьогоднішнього ранкового гостя. Це Богдан Гриненко, український плавець, чемпіон з паралімпійського плавання. Доброго ранку вам. Доброго ранку. І також хочу привітати від себе, від усієї команди ранкового шоу, вас з перемогою і з світовим рекордом, який ви встановили у Лондоні. Я думаю, ця новина просто сколихнула місто, тому що дуже багато коментів було саме під дописом на нашій сторінці, всі вітають. І я також маю честь передати вітання від наших миколаївців. Ну і, звісно, хочеться вже розпитати, що ж там, як це сталося, що вам вдалося все ж встановити рекорд. Чи було це заплановано, чи ні? От розкажіть більш детальніше. Ну, я плавав. Пливу так, пливу. Ні, ну, звісно, це все як, ну, не планувалося, але хотілося. Ну, я готувався, цей рік був тяжелым в том плане, что я поменял тренера, переехал в другой город, так сказать, все ради результата. И получается, взрослая жизнь, все сам, ну и было сложновато, но почему бы нет, если да. Отже, а наскільки я розумію, там встановили на 0,23, якщо я правильно... Да, что-то такое. Які емоції були тоді, коли ви це дізналися? Я был доволен, просто меня очень сильно волновалась мама. Богданчик, все будет хорошо, все, не беспокойся. Я говорю, мам, я не беспокоюсь, главное, ты не беспокойся. И я кричал даже в камеру, и говорю, мам, все в порядке. Поэтому ну, я был доволен, что я выиграл, я был доволен, тем более, что побился новый мировой рекорд. Я не помню сколько, но он вроде или с Олимпиады в 2012 году, но он достаточно долго висел, этот рекорд. Чому він там висів так довго, не зрозуміло, чим би його і не забрати обратно на Миколаїв. Ну це круто, що саме миколаївський спортсмен, так? Ну, ми от дивуємось, тому що, ну я б сказала, не дивуємося, просто у горді за те, що миколаївські спортсмени дійсно б'ють рекорди, і Олександр Абраменко, і Олексій Середа, які побили також от в плаванні. Це дуже круто, що саме миколаївці, але чи... Чим це мотивується? От чому саме от наші спортсмени так просто досягають всього? Що їх мотивує, що допомагає і вам саме також? Я мотивований, ну, як би всі, так. Да? Я люблю, як вам, якщо взагалі зайти, ну, скажу, як це об'яснити. В общем, прийшов коли на плавання і поїхав на перше соревнування, то я виграв 3 дистанції, там можна було ставити тільки 3, поставив 3 рекорди України. І з от цього, мабуть, все почалося. Тобто, ну, це цікаво, чим би не поставити, чим би не виграти, тим більше я... так сказать, голодал по медалям 2 года после Рио-де-Жанейро, потому что на мире после Рио его отменили из-за землетрясения в Мексике. На Европе следующее не получилось, там тоже по некоторым причинам. И я думаю, что я за олимпийский чемпион без медалей. То есть, ну, меня это так немножко подбешивало и подмотивировало. Поэтому на этом мире я говорил, что я как бы... не буду ставить мировой рекорд. Ну, то есть я об этом не думал. Поставить мировой рекорд – это о, ничего себе. Но говорил, я буду выигрывать все, что мне будет даваться на моем пути. И, ну, так получилось. То есть все медали забирать в Миколаїв, так? Да, все, ну, не все получилось забрать тоже там по разным причинам, но хоть так. Але головну і таку найкращу, я б сказала, найяскравіше ви все ж принесли перемогу Миколаєву також. Я знаю, що ви не одразу хотіли і мали змогу займатися плаванням, що спочатку вам це не подобалось. Да, я когда, получается, у меня было долгое лечение, там 9 лет, и врач посоветовал, что надо заниматься плаванием. Вообще, как бы я был такой шебушный ребенок, мне не сиделось на месте, и бабуля с мамой говорят, надо куда-то его пристроить, куда? Говорит, в плавание. Но я плавать не хотел, я хотел бокс. Я хотел бокс, там может быть борьба, но когда я пришел в инваспорт, мне сказали, что Богдан, есть вот теннис. Я говорю, а что есть еще? Есть плавание. Думаю, ну плавание как можно, и тем более там полезно для организма, как нам говорили. Я пришел в СКПБ «Водолей» первый раз с мамой. Поднялся на 2-й этаж посмотреть на бассейн, пока мы ждали тренера. И он такой был огромный. Я говорю, не, мам, ты что, я не пойду. И мы уехали. Я первый раз, когда пришел на бассейн, я посмотрел, там, ну, я еще утону, я не умею плавать, зачем оно мне надо? Говорю, все, уезжаем. И мы уехали. Сколько вам тогда было? 9 лет. И потом, что-то буквально через пару дней мы приехали еще раз, и вот с этого все началось. И вот результат. Ось так буває, знаєте, спочатку не хочемо займатися, але потім от, бачимо, що є ось такі результати, що це ж все це наш спорт, так, і хочеться займатися. Да. І знаю, що ви зараз дуже мотивуєте всіх, хто, можливо, втрачає якісь сили, можливо, люди, які зустрічаються також з якимись проблемами зі здоров'ям в житті, ви їх мотивуєте на те, щоб займатися спортом або щось починати.
Я, ну, как, я не могу сказать, что я мотивирую. Uh-huh. Вообще, когда мне говорят, вот ты чемпион, я, ну, как, я обычный парень. То есть я живу в Николаеве, родом из Водопоя. То есть, ну, у меня, я самый обыкновенный человек. Я не хожу там с короной, что вот я такой. Но я говорю всем, кто, допустим, опустил руки или паник, или там после какой-то аварии, или получил инвалидность, или живет с инвалидностью. Я говорю, а что ты сидишь, что ты ничего не делаешь? Ну, зачем? Смысл? Если есть куча возможностей, куча шансов, можно не заниматься спортом, можно найти себя в любой другой отрасли какой-нибудь. И вот и все. Некоторые, кто-то слушается, я много привел спортсменов именно в плавание, кому-то что-то подсказал, ну, то есть я знаю так спортсменов по городу, говорю, иди туда, иди сюда. Ну, то есть сидеть на месте, ну, какой смысл с этого? Сидеть и всю жизнь ныть, вот я бедный, несчастный, ну, это не вариант, как мне кажется. Все краще розвиватися, не сидіти, ну, так, конечно, і хоч щось для себе придумувати, ну, робити якийсь крок вперед. Які плани на далі, що далі? Ой, тому що золото вже є? Чуть-чуть відпочити, тому що рік був дуже тяжкий. І готуватися на Токіо вже. Ну, і буде ще перед Токіо Європа. Ну, вона буде, я думаю, така сколь проходяща. І, ну, всі сили і весь бой буде, я думаю, на Токіо. І тому будемо к этому дуже сильно готуватися. Я вас вітаю ще раз з перемогою, бажаю успіху також в Токіо. Зараз хотіла б попросити вас ж сказати ще декілька слів для тих, хто зараз сидить і боїться якось піти в якийсь спорт, зайнятися, і навіть боїться того ж басейну, можливо, побачив також, і сидить вдома, думає, ні, я не буду, я боюся плавати. Зовут ту камеру, так? Так. Ребята, не треба боятися, треба займатися. Берите себя в руки и занимайтесь чем угодно. Ну, просто не надо сидеть дома и тем более не надо сидеть во дворах, там непонятно чем заниматься. Идите занимайтесь математикой, не обязательно спортом, правильно же? Но лучше всего, конечно, идите в плавание. Есть куча квалифицированных специалистов, тренеров. И все будет добре. Все буде добре. Це слова Богдана Хриненко, українського плавця, чемпіона з паралімпійського спорту. Тому плавання обов'язково слухайтесь. Сьогодні маєте шанс розпочати, тому що понеділок – це завжди так, можливість, да, щось розпочати для себе. Тому можете починати з сьогоднішнього дня. Тому дякую вам за те, що завітали, да, до студії, розказали. Бажаю успіху далі, нових медалей і чекаємо знову в ефірі.